фахівці з Німеччини зможуть працювати у нас дуже тривалий термін. Вони фактично будуть по контракту працювати в міській раді і, в принципі, можуть перебувати у нас до 6 років. Що передбачає оцей проєкт, розумієтеся, да? Передбачає, що ми робимо концепцію, але ця концепція потім все глибше і глибше деталізується. І в кінечному результаті ми маємо вийти на якийсь конкретний проєкт. Чи інфраструктурний, чи культурний, чи економічний. Наприклад, використання тої чи іншої площі в міста Чернівцях, освоєння тої чи іншої будівлі, яка сьогодні занедбана, але є ідеї і бачення у громади, як її можна використовувати. І оці фахівці допоможуть нам, власне кажучи, шукати і інвесторів, і залучати якісь кошти. Попередньо ми вже проговорили питання про залучення фахівців в галузі комунального господарства, водопостачання, водовідведення, громадський транспорт і адміністративне управління, власне кажучи, тобто надання адміністративних послуг мешканцям міста.